розігрується. Ну і що, тут аут для Туреччини. Абсолютно грамотно зіграв Арда Туран. Просто перескочив через ноги суперника. М'яч виходить від румун. Арда Туран. Гокан Туре. Йому Булут. Чанер Еркін. Не зовсім зручна передача на нього. Але Еркін виконує подачу. І рахунок відкрито. Бурак Йылмаз забиває на стадіоні в Бухаресті за збірну Туреччини. Бурак Йылмаз визначається із другої своєї спроби. Він забиває головою. Про що ми говорили сьогодні? Про те, що Бураку Йылмазу потрібно навішувати на голову. І турецька команда не вперше виконала з таку подачу з плану саме на Бурака Йылмаза. Із другої чи третьої спроби все ж таки форвард Галатасарай забуває. Дивимось. Не дотягнувся до м'яча Йумут Булут. Це й добре для турків. Дотягнувся, зате Бурак Йылмаз. І він переправляє м'яч в самісінький кут без шансів для Татарушана. Ну а Гоян свою дуель програв. От боюсь помилитись, Дорін Гоян, який в нього зріст, більше, ніж 1.90 м. 1.96 м, на секундочку, і Гоян свою дуель повітряну програє Бураку Йылмазу. Пас іде. Тут каскад фінтів, як прийнято говорити, і удар в дальній кут. 2-0! Туреччина цей поєдинок виграє. Дуже чіткий удар у дальній кут.